18 великогабаритних автобусів запустять у Рівному. З 1 вересня вони курсуватимуть за двома маршрутами. А саме з льонокомбінату у мікрорайон Ювілейний, а також від зоопарку до Луцького кільця. Інспектував автобуси і наш Павло Невесенко. Замінити жовті пискляві маршрутки великогабаритним транспортом. Такий основний меседж сьогодні лунав під час презентації 18 автобусів, які з вересня курсуватимуть містом. Раніше вони їздили містами Німеччини та Нідерландів. Нові автобуси оснащені не лише просторим салоном і зручними сидіннями, а й відкидними пандусами для заїзду колясок. Оснащені повністю, передбачені різних верств населення. Великогабаритний транспорт для Рівного придбали два перевізники. Олександр Третяк запевняє, автобуси з'єднають віддалені мікрорайони міста та будуть надзвичайно зручними для пасажирів. Віталіч, проходьте. Сідайте. Мав ще роботи. Стоячи проїду. Якщо є нормативами приїхати місця, треба до них сідати. Зараз сядемо. Давайте вас спочатку виїдемо. Сергій Будко сьогодні вперше їде за кермом великогабаритного автобуса. Каже, давно треба було запустити їх у місті. Дуже приємно, м'яко йде, дуже автобус, приємно, приємно. Ще раз, я вражений цим транспортом. В зв'язку з тим, що які були в нас в даний час ці маршрутні таксі, то це не перевершено. Для Рівного це буде дуже надзвичайно. Великі автобуси запускають у рамках транспортної реформи міста. Олександр Третяк впевнений, мешканцям буде комфортніше і приємніше їздити таким транспортом. Ціна за проїзд не зміниться – 12 гривень. В місті Рівному ми максимально будемо робити все, щоб оці маленькі пискляві жовті маршрутки їх поступово виводити із спочатку центральних вулиць нашого міста, а потім уже і взагалі виводити із міста. І заводити автобуси великої пасажирів місткості, які будуть комфортними для рівнян, зручними і, головне, екологічно чистими. Згодом таким великогабаритним транспортом планують замінити усі маршрутки, розповідає секретар Рівнеради Віктор Шакірзян. Є приємний сюрприз і для пільговиків. Їх возитимуть в необмеженій кількості. Вони можуть перевозити будь-який пасажиропотік. Це є в основному, це нас йдуть ті, які, в свою чергу, пільговики. Вони будуть заходити, можливо, переїжджати в необмеженій кількості. І те, що нам дає можливість, що низька платформа, тому що це міські автобуси, вони саме для міста. Там є платформа для того, щоб можна буде заїхати і військовим, можна заїхати і з дитиною, і з колясочкою. Вже 1 вересня 16 великогабаритних автобусів виїдуть на маршрути. Також Олександр Третяк анонсував, що управління транспорту та центр зайнятості навчатимуть водіїв категорії Д, адже нині їх не вистачає у місті. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.